запрошених, хто їде у бік Воловця дорогою з сполученням Нижні Ворота – Міжгір'я, може побачити гостру вершину гори Пікуй. Її видно за десятки кілометрів. І у справжніх любителів активного відпочинку відразу виникає бажання на неї піднятись. Ми також вирішили підкорити цю вершину. Звідси ми починаємо нашу дорогу на гору Пікуй. Бачите, так. Частину шляху долаємо на авто разом з лісівниками, хоч доїхати можна на позашляховику і до самої вершини. Перша зупинка – біля дерев'яної альтанки, яку працівники Воловецького лісгоспу побудували торік. У прошлому році було зроблено тут. Час від часу оновлюємо, покраска. Тут туристи можуть перепочити, підкріпитись та навіть від дощу сховатись. Попереду ж є ще кілька місць для відпочинку відразу біля потічка. Місця відпочинку, де можна присісти, теж тут все зроблено руками лісової охорони. А от місцевим відпочивати та насолоджуватись природою ніколи. Йдемо на гливи. Знаєте, що таке гливи? Такі, що на пнях ростуть такі кучками такими. Гриб. Навіть на таких деревах ростуть, що з листям дерева, навіть на таких свіжих деревах ростуть. На яфіни ходимо, на гриби ходимо, на кам'янки ходимо, ну, то брусніка, чи як то називається. Є все, і ми на все ходимо, і все ми збираємо для себе, все, що ліс дає, на все ми збираємо. Наступна зупинка через кілька кілометрів. На півшляху до вершини лісівники облаштовують будиночок для туристів. Зараз ми знаходимося на середині маршруту Білосовиця-Пікуй, і тут знаходиться будиночок для туристів. Поки що тривають ремонтні роботи, відновлення, поставлені двері, вікна. Тут мандрівники зможуть не просто перепочити, а й навіть заночувати. Можуть сховатися від опадів, якщо будуть такі зливи, або, бо тут часто так буває, що знаходиться пічка, дрова. Тобто можуть і зігрітися. Тут вже є стіл та лавиці. Цей будиночок буде під наглядом лісової охорони. Ось за допомогою цієї пічки туристи зможуть не тільки зігрітися, а навіть приготувати собі їжу. А вже за кілька кроків звідси можна побачити і кінцеву точку нашого маршруту. З цієї точки маршруту можна вже побачити вершину. Це от кам'яний стовп, і ми туди якраз спрямуємо. Здається, воно близько, але насправді ще треба підніматися, тут якраз саме підйом. Тут переважають бучини, букові насадження. Ну, на вершині є і ялина, і ялівець. Переважно бук. Зараз ліс вже скинув свій літній одяг. Далі стежка виходить на відкриту місцевість, де можна погрітись в променях осіннього сонця. Кажуть, з вершини гори відкриваються неймовірні краєвиди. Ми поки що лише на шляху до неї, помилуватись вже є чим. Ось такі панорами тут на кожному кроці. Останні кількасот метрів до вершини дорога йде крутосхилами. Це, мабуть, найважча ділянка підйому. Навколо лише кущі чорниці та брусниці та невеличкі ялинки. Ялина європейська здатна зростати на таких висотах, але екстремальні умови, дуже малий вегетаційний період, і тому вона невисоко зростає. Якщо туристи сюди піднімаються за враженнями, то місцеві тут знаходять, як заробити. Збирайте тут! Кам'янка, ну брусніка. Ну, давай, кубуйте. А вона тут так довго, брусніка, є до листопада? Та це тільки тут, ось ця місцевість. А там уже немає, то просто тут заринок. І сюди. Оце тільки тут. Там ми вже збираємо, а тут тільки цвітуть. Оце це спеціально тут. Вірний друг Федора Федоровича, жителя Білосовиці, сибірська лайка Барс. Хоч збирати ягоду вона не допомагає, то надійно захищає. Вона лежить і стороже, він ніколи не... І хазяїна він нікуди не діє. А ягоду нерідко продає туристам, яких тут на вершині її зустрічає. Бере по 30 гривень за літр. Пристань нормальний турист. Вона сама. Сама втікає, сама жило. Брусніку закладу можна варення варити, можна то від почок, від сахарного діабета, то лікарство, то заказую. А от на самій вершині ягід вже не побачити. Привертає увагу тут вже зовсім інше.
Ось такі схелі зустрічають нас на вершині гори Пікуй. Як бачимо, шлях це непростий, але краєвиди, які ми тут побачили, дійсно того варті. Такими імпровізованими сходами можна піднятись і на саму вершину гори. Пікуй вирізняється серед інших закарпатських гір своєю гострою вершиною зі скельної породи. Дійти сюди можна багатьма стежками, і більшість з них екстремальні. Маршрутів на Пікуй є багато. Піднятися, навіть під'їхати на транспорті на гору можна із села Біласовиця. Досить цікавий піший маршрут, який проходить поміж скель, починається від села Котельниця, розповідають лісівники. Сюди приходить близько 4-5 маршрутів. Найбільш популярний то є через вододільний хребет, 14-й маршрут, і є ще перший маршрут. Потім є промарковані ще по чеській технології фарбою, є синя марка і червона марка. Пікуй – найвища точка вододільних Бескидів. Висота гори, яка розділяє Закарпатську та Львівську область, 1408 метрів над рівнем моря. Дивовижна гора Пікуй тим, що на її вершині можна бачити ось такі скелі. Складається враження, що протягом віків кам'яна порода ніби нашаровувалась, ну і утворила таким чином певні лабіринти. В часи Другої світової тут проходили радянські війська, що намагались оминути угорську лінію Арпада та потрапити на Закарпаття. Сьогодні найвища гора вододільних Бескидів – популярне місце для любителів зеленого туризму, які приїжджають сюди з усієї України та навіть за кордону. Це, мабуть, найвідвідуваніша гора у нас в Олевецькому районі, тому що людей приваблює природа, і вони йдуть сюди дивитися на мальовничі краєвиди, а також приваблює туристів екстремальний підйом. Торік до Дня Незалежності на вершині гори встановили 120-сантиметрову статую Ісуса Христа. Окрім цього, тут стоїть 4-метровий чотирикутний стовп – обеліск, споруджений на честь першого президента Чехословаччини Томаша Масарика. Його встановили у 1935-му мешканці села Гусного, яке до війни разом з усім Закарпаттям входило до складу Чехословаччини. А колись тут проходив і кордон з Польщею. Не так давно на стовпі обеліску повісили й пам'ятну дошку на честь Героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Кожен справжній українець має раз у житті вийти на Говерну, а кожен справжній закарпатець має раз у житті підкорити Пікуй. Пікуй – гора вулканічного походження, так само, як і інші карпатські вершини. Хоч їм вже кілька десятків мільйонів років, ці гори вважають досить молодими. Складається враження, що ми відвідали Стоунхендж, тільки наш, власний, закарпатський. У горах людей завжди приваблюють таємниці, адже вони знають більше за нас і пам'ятають землю не такою, як ми бачимо її зараз.